Сьогодні ж Україна святкує 30 років незалежності. У вишиванках Дмитро разом із мамою прийшли утворити фігуру тризубу. Так вирішили долучитися до святкування Дня Незалежності України. Після того путчу було страшнувато, тому що невідомо було, куди далі поверне хід історія, як воно буде, що воно буде з нами, з країною взагалі. Але потім, коли проголосили незалежність, все-таки це був такий підйом, таке піднесення. Я українка, хоча й народжена в Радянському Союзі. Ця епоха, пов'язана з незалежністю України, вона моя від мозку до п'ят, тому що всі ми так чи інакше причетні до цього історичного моменту. Лідія Черниган на акцію прийшла за запрошенням від колеги. До Полтави їхала із селища Білики. З нагоди святкування люди вишикувалися у формі герба України. Мета цього заходу, найголовніша, це об'єднання українців навколо однієї ідеї – нашої незалежності України. Такі акції, на наш погляд, саме об'єднують людей, показують, що ми все ж таки незалежність, ми вільні, у нас вільне мислення. За словами Матвійчука, довжина утвореної фігури – 30 метрів, а ширина – 15. Мені 30 років і моїй батьківщині 30 років, і відчуваєш себе, що ти ось живеш на цій землі скільки років, і саме твоя, вона молода, квітуча наша, так, батьківщина, і себе почуваєш, що ти вільний, і як ото, свобода наче окрилює. І я хочу так, щоб наша Україна як-ото піднялася на крилах до небес, до цієї незалежності, і подивилась, як ми, гарно українці, все-таки живемо. Наприкінці акції учасники зробили спільне фото та заспівали гімн України. За словами співорганізатора заходу Юліана Матвійчука, до акції долучилися до 200 людей. У половину менше нарахували поліція, каже речник обласної поліції Роман Грішень. Порушень не було. Живий тризуб у Полтаві влаштовують щорічно із 2012 року. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.